знаєте, що таке децентралізація? Дуже смутно. А що знаєте? Що чули про децентралізацію взагалі? Що чув про децентралізацію? Ну, по телебаченню вчора трошки чув. Що будуть проводити децентралізацію місцевої власті, скажімо так. А як ви це для себе розумієте? Що це буде? Як на вас позначиться? Ну, як для мене, то мені здається, що давно пора вже так, щоб на місцях рішали, де що і куди діти ті гроші, і не відсилали туди. Ми ж то кормимо кого? Кругом, оказується, є ці щита, де у нас кожна область перераховує до нас. Ну, може б і війни не було, якби ця децентралізація була на Донбасі, скажімо так. Передача всіх прав на місцеві органи самоврядування. А як ви от розумієте, як це на вас позначиться? Особисто на мене ще не готова дати відповідь на це питання. А як приймаєте це, позитивно чи негативно? Позитивно, навіть дуже. Ну, не розумію, чесно кажучи. Взагалі не розумієте, що ні. Це за... А чула щось про це? Ну, чула, про телевізор чула, там, про радіо чула. А що чула? Чи це якась форма? Ну, чесно кажучи, я мені поза політикою, я особо значення цьому не придаю. Чула, не знаю, що таке. А що чули про децентралізацію? Що воно таке? Хоч трошки. Ну то реформа, зміна адміністративно-територіального поділу України буде. Об'єднання громад. Поділ України, ну то як Господь зробить. Це така річ, коли буде певна кількість прав передаватися в місцеві органи самоврядування. А як до цього ставитися? Позитивно, вся Європа так працює. Це не буде корупції, це буде контролювати люди. Допустимо, нашу раду будуть контролювати, куди ті гроші йдуть. І більш так оперативно будуть ті потоки грошові направлятися на місцеві нужди. Трохи зняли себе зверху, прав передають трохи на низ і все. А як до цього ставитися? Ще не знаємо, результат покаже. Це. Передача власті з Києва в Луцьк. Так, а що ще чули, можливо? Нічого. А то, як що... ставитись до цього? Байдуже. Скажіть, нам від того легше стане? Ми, крові повищення. Нам від того легше стане? Нічого не бачу. Я не знаю, не можу вам ну, сказати. Ну, бачите. А що ми можемо сказати? Ну, а ви як думаєте, як, ну, не знаю, передбачаєте, очікуєте, може, щось? Що ми очікуємо? Якоїсь стабільності очікуємо. Напевно, вже. Та вже скільки можна? Все росте, а чомусь зарплати ні в кого не ростуть.